Смертельний забіг на Куяльнику. 32-річна Катерина Катющева, яка брала участь у змаганнях Одеса «Ультра Трейл Куяльник», зійшла з дистанції за 10 кілометрів до фінішу. Після того, як закінчився марафон, організатори помітили зникнення спортсменки і подали сигнал СОС. Десятки волонтерів і поліцейських із собаками почали шукати Катерину на території навколо лиману. Пізньої ночі біля водойми спецназу із собакою все ж вдалося знайти спортсменку. За інформацією волонтерів, вона була притомною, але дуже слабкою. Поліція ж говорить, що дівчина була у несвідомому стані. Катющеву доставили в обласну лікарню, де вона померла ввечері наступного дня. Попередній діагноз – інсульт унаслідок теплового удару. Зазначимо, Катерина Катющева була членом збірної України з добового бігу і майстром спорту. Минулого року дівчина брала участь у міжнародному забігу на 50 кілометрів у Румунії. У прес-службі Нацполіції повідомили, що попередню загибель Катерини кваліфікована за статтею «Умисне вбивство» з позначкою «Природна смерть».